Перфектив. Дарує красу, додає сил. Тіморе, ти багаторічний коментатор Євробачення, ти вів Євробачення, коли фінал Євробачення відбувався саме в Україні. І цього року ти не залишився осторонь, ти був одним з ведучих національного відбору, і скандали зачепили і тебе. Тому що під час оголошення результатів національного відбору щось пішло не так. Зникла таблиця, переплутали результати, і ніби ти, професійний ведучий, який стільки років веде прямі ефіри, почав плутатися в чотирьох цифрах. Я перепрошую. 2 бали. Cloudless. Помилка. Cloudless. Дайте нам таблицю, будь ласка, щоб ми бачили, яка сума. Безпосередньо на сцені я вперше бачу результати, так? Тобто нам дають цей папірець у конверті, так, де все розписано. Там є порядок виступів артистів, тобто в такому, як вони виходили на сцену. Є 3 колоночки. Перша – це результати голосування суддів. Тобто це не так, що там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, це 1, 3, 2, 5, 7, 8. Так само табличка із 2 колоночка із результатами голосування глядачів. Що пішло не так? Ти наплутав? Ні. Чи хтось наплутав? У мене в вусі є редактор, який контролює процес, який своїми ручками вбиває це в таблицю. Ця графіка, вона теж готується за декілька хвилин, не прямо в прямому ефірі набираються ці результати. Тобто, коли я озвучую 2 бали Our Atlantic, у мене починається гвалт в ухах, що мені кажуть, що 2 бали отримують не вони, а інші. Здається, Cloudless, я вже не пам'ятаю. Да? Я бачу своїми очима інші результати. Зв'язку у мене з редакторською групою немає, ти ж розумієш, бо я в ефірі. Тобто все, що в мене є, це покладатися на редактора. Тому що, ну, я не знаю, можливо, це папірець неправильний, можливо, там неправильно. Я озвучую. Що кажуть в вухо. Ба більше, я бачу це і на таблиці. Потім, коли вже намагаються виправити таблицю в прямому ефірі, вона просто глючить. І це неможливо зробити дуже швидко. Тому вона вилетіла до завершення. В цей момент в редакторській відбувається, ну, як ти розумієш, такий легкий хаос. Тому що хтось розуміє, хтось не розуміє, хтось розуміє, що наплутав, хтось намагається виправити, а бачить тільки мене. І тобто тепер всі думають, що це я та людина, яка не може з листочка 8 цифр прочитати. Ні, я можу! І я потім сказав, що ось так, як я казав від початку, все ж таки так і є. Тобто в результаті я все ж таки озвучив ті цифри, які були в папірці, в правильному порядку і в правильному, з правильними балами. Звісно, це вже вийшло сумбурно. Сорі!